сейчас скажу, ну, губи так параллельно. А ваша квартира на якому поверсі? На восьмому. Сильно пошкоджена? Сильно. Кухня, зал, рама, спальня повністю все. Все повилітало до коридору туди. І якби ми не сиділи за простіночком, нас би винесли теж. Отак нас послу. Мимо нас пролетіли всі вікна, вся і рама, і все пролетіло мимо нас. Ну, будемо вибирати вікна, стекла, наводити лад. Як ви не плануєте виїжджати із міста? Залишатимось? Ні. Ми маємо такі патріоти, що ми ні. Як би складно не було, але ми ні. Так. Це наше авто. Угу. І все пошкоджене, так? Так, все. Зараз будемо перевіряти, мені кажуть, що все пошкоджене. Ми вже більше року тут живемо. Переїхали перед... А вчора я гепнула. Ми злякалися. Ну, самі саме головне. Живі, здорові. Саме головне. Жалко. Ну. Ну, прорвало трубу, видимо, заділо опалення, і вся вода з кіною, бачите? Вся гаряча вода з батареї, з верхніх етажів, не знаю. Все в квартирі, все плаває. Чотирьохкімнатна квартира, все повиносило везде, абсолютно. Обережно, тут води по коліно майже. У мене мама була 70 років в квартирі, вона була в той кімнаті, на неї то все стекло, всі двері, все повиносило. Угу. Чого не було, не знаю.